Доброго ранку. Доброго. Традиційно я кажу, що вітаю вас на ранковій студії. Сьогодні навпаки, ми приїхали до вас, в сенсі на природу, там, де ви півтора року щоранку о 6 ранку йдете на рекорд. На який саме? Розказуйте. Я пытаюсь поставити рекорд міра по скорості гри на барабанах. Так. Займаюся для цього по утрам. Як розпочалася ця ваша історія? Чому ви хочете потрапити і яким чином до книги рекордів Гіннесса? В будь-якому випадку, коли ти чимось займаєшся, ти звичайне бажання – це старатися бути кращим в цьому. Бути кращим в плані музикальному я вряд ли зможу. Я так по собі посмотрел, тому що пізно почав і багато інших причин. А от скорость конкретно такой один момент, это вполне реально, я решил этим заняться. Дивіться, дещо історію, от був такий барабан, цей Майк Манджині, у нього було 1247 ударів на хвилину. Скільки у вас і чи хочете ви побити його світовий рекорд? Це діючий рекорд, іменно він як планка. На даний момент мій личний рекорд – це 900, і я займаюся, я планую поставити 1500. Тобто ви хочете сказати, що жодного ранку, не дивлячись на те, яка пора року, чи то зима, чи то осінь, ви не пропустили. Тобто щоранку просто таки тренуєтесь. Так. Що вас надихає щоранку встати, не виспатися, потім йти на роботу? Якщо не помиляюся, ви працюєте інженером. Як вам це вдається? Розказуйте. Так, я працюю інженером. Разница-то на самом деле небольшая. На работу я должен просыпаться в половину. Тут полчаса разница, а эти полчаса отдать и продвинуться в любимом деле, по-моему, это достойно. А як відреагували ваші близькі, ваші родичі на те, що ви отак щорання? Это моё дело. Я особо никому не мешаю, почему нет. Незвичні місця, в яких ви тренувалися? Я знаю, що це і кав'ярня була. За два роки було багато чого. І в поїздах, і в автобусах, і в машинах, коли я переїжджав в різні міста кудись по ділам. І в кафе це було, і просто на вулицях, як сьогодні на пляжі. І це навіть була громадська вбиральня. Так, і таке було. Як реагують люди, які навколо вас, ви кажете, що ви тренувалися в потягу, яка реакція людей на ваші тренування? Ніхто ніколи нічого не говорив, але іноді косо смотрять. Не особо це цікаво. Півтора року – це вже такий достатньо великий термін. Як ви гадаєте, скільки ще часу вам треба? Я думаю, не менше, ніж стільки вже. Тобто ще півтора року? Не менше. Припустимо, що вам треба, щоб побити, наприклад, 1248. Я думаю, що потрібно робити планку більше, тому що один удар можуть не засчитати. Чому? Дуже строгі умови по встановленню рекорду. І один удар різниця, там має бути суттєвий перевес. Скільки? Я планую 1,5. Півтора. Наприклад, настав той день, сьогодні приїдуть камери, ваші відчуття – це ж і страшно, і хвилююче. Як ще до цього загартуватися і підготуватися? В цьому плані мені допомагає виступлення постійне на сцені, я граю зі своєю групою, тому виходити перед людьми, навіть перед камерами, не так-то вже страшно. Так, дійсно, для тих, хто не знав, що Олександр ще грає в групі, як давно? В разных группах я играю практически столько, сколько я в принципе играю. Сейчас с этой группой, которая действующая моя, мы уже около года, даже больше вместе. Так, чи допомагає вам те, що ви тренуєтеся в грі, чи це зовсім протилежно? Тому що тут ви на швидкість, а там вам треба музично грати. Є якісь поєднання? Так як я граю достатньо скоростні стилі музики, не самі екстремальні, але в панк-рокі теж потрібна достатньо велика скорість. Іноді це виручає. Є пісні, в яких я граю в предельних своїх темпах. Зрозуміло. Ще таке запитання. Ми уявляємо, що ви тренуєтесь в барабанщик, що кожного ранку, о 6 ранку, біля вас такі великі барабани. Насправді ні. Це ваша штука така, називається пет, так? Розповідайте. Це приспособлення, щоб можна було займатися. Це
У меня самодельные вообще продаются и в магазинах такие. По сути, это просто твердая поверхность, покрытая резиной. Мягкой резиной, чтобы отскакивала и глушила звук. Потому что играть по барабанам там в течение 2-3 часов одно и то же, один и тот же ритм, будет раскалываться голова и у тебя, и у окружающих. Это приспособление, оно глушит звук практически полностью и при этом имитирует отскок такой же, как от барабана. Ага. И плюс оно удобное, то, что ты его в рюкзак кинул и пошел куда угодно. Це складно фізично, да? Оскільки ви півгодини десь тренуєтесь щоразу. Да, полчаса. А це не якось не заважає робочі, чи навпаки допомагає бути більш витривалішим? Да ні, це в этом задействованы особенные группы мышц и связок, поэтому на другие сферы жизни оно мало влияет. Ще таке запитання, всі ми люди, да, і я теж знаю, що таке рано підійматися. Колись ми з гарним настроєм можемо прокинутись, куди ні. Чи бувало таке, що не хочеться все припинити? Наприклад, що сьогодні я не піду, зроблю перерву. Чи ні? Чи у вас такого не буває? Або якщо буває, як себе загартувати і змусити встати і піти тренуватися? Буває, звісно, у всіх таке буває. По-разному з цим справляєшся. Во-первых, у мене на будильнике завжди стоїть пісня моєї любимої групи, з якої я, в принципі, влюбився в музику ще в раннім дитинстві. Это ты сразу понимаешь, ради чего ты это делаешь, просыпаешься. А во-вторых, даже недавно мне подарили на день рождения, девушка моя. Идите. Да. Написано 6:00. Угу. Тоже своего рода мотивация. Да, то, что есть люди, которые верят в меня, которые меня поддерживают. Это вас надыхает, да? Я еще знаю, что у вас и место, что надыхает, да? В целом, так получилось, что к этому, можно сказать, привел город, что ли. И в тот момент, когда я всем этим начинал заниматься, я активно участвовал в жизни города и в культурной, и в общественной. Я был в разных общественных организациях, тоже уже активно играл там в разных коллективах, пытались как-то с ребятами поднимать общественную жизнь города и культурный уровень. И поэтому времени днем у меня не было абсолютно. И единственное время, которое я нашел, это было именно 6 утра перед работой, и все. Знову повертаючись до того, таких незвичних місць, де ви грали, це була і громадська вбиральня. Чому ви там грали? Ви там теж тренувалися, півгодини там були чи ні? Чи це в тебе було погодину саме зараз, чи чому? Я займаюся завжди іменно в 6 утра. Тобто, вибачте, але ровно о 6 ранку ви тоді були в громадській вбиральні? Ні, тоді просто сложилось так, що для того, щоб мені почати займатися, мені потрібно сісти, хоча б куди-небудь положити. А все було закрито і більше сісти просто негде було. І все. Ми коли називали, що будемо з вами зустрічатися, глядачі вам поставили запитання, чи були якісь такі незвичні історії, де ви грали, якісь цікаві коментарі і так далі? Отакі якісь найнезвичніша історія за півтора року, яка могла з вами трапитися? Постоянно такие необычные, забавные конфузы получаются, когда ты на какой-то вечеринке, все развлекаются уже, или уже под утро все уставшие, и тут тебе звонит будильник, и под непонимающие взгляды ты поднимаешься, идешь гулять. Это всегда вызывает такие удивления, шок для тех, кто не знает. Плюс это уже стало своим локальным поводом для шуток. То люди видят какие-то шутки даже в интернете, где написано просто 6 утра, сразу мне там скидывают. Так, я знаю, что вы перед каждым тренированием в Инстаграме, да, о 6 ранку, это уже ваша традиция. Просто это способ тоже себя мотивировать, что, всем сказать, я уже проснулся, да. Я уже иду на тренирование. Да. А где вас еще можно побачить в месте? Або где бы вы хотели потренироваться, и мы придем и вас там побачим? Взагалі, есть у вас такое место? Я надеюсь, что вы уже повсюду тренировались, але все ж таки в місті. Де б хотів? Іменно хотів би? Так. Або будете? Навіть не знаю, якщо чесно. Це просто чисто воля случая, де я окажусь в следующий раз. А все ж таки, де вам більше подобається тренуватися? На природі? Удобнее всего, звісно, вдома, тому що для цього є обладнання, де удобнее всего ти можеш розположитися. Тому що скорость на таких
таких предельных темпах. Скорость – это очень тяжелый труд физический, и там имеет значение все, чуть ли не высота, расположение поверхности и так дальше. А чи є от серед вас, чи, ну, напевно, що ви там спілкуєтеся, знайомі, які теж хотіли б, може, такий рекорд, або тренувалися, або тренуються, є такі у вас барабани? Ну, ідея в основному не в рекорді, от ну, то, що я діяв. Ну, все ж таки, от ці темпи, швидкість, я розумію, що швидкість. А, ви маєте в виду інші барабанщики, які, ну, на самом деле, та скорость, яку я зараз, в принципе, набрал, это не что-то запредельное. Есть даже у нас в городе ребята, которые там, ну, 800-100 спокойно играют, это я лично видел. Просто я не так-то давно и занимаюсь на барабанах. В принципе, не так давно начал. Ну, скольки вот покажете? Ну, я начал играть в 19, так, почти в 20. Мне сейчас 23, ну, вот, и с копейками. Ну, так, позначно, так, люди, значит, ты не богатый. Люди посвящают этому целую жизнь, поэтому, как бы, не так уж много. Но в целом такое, чтобы прям кто-то хотел именно такой же рекорд поставить, я не знаю. Тобто не спілкуєтеся, дивіться. Ну, не в тому діло, що не общаюсь, просто, ну, я не, таких не людей не знаю. Да. Дивіться, у вас є зараз змога надихнути у всіх, хто теж хоче якихось своїх рекордів. Я не кажу там обов'язково в книгу рекордів Гіннеса, своїх власних рекордів. Тому що підійматися о 6 ранку, о 4 ранку – це теж свого роду рекорд. Зверніться до наших містян, надихніть їх. І у вас є зараз змога привітати всіх миколаївців із Днем міста, тому що нам 230 років. На самом деле, в этом и была изначальная идея того, что я выкладываю эти истории в Инстаграм и так дальше, в том, что ты можешь потратить всего полчаса своей жизни каждый день. Ну, полчаса – это ерунда, мы больше тратим там на ютубчик какой-нибудь, на просмотрик мемасика. Всего полчаса, и со временем эти полчаса превращаются в достижение какой-то невероятной цели. Если ты полчаса будешь в день учить иностранный язык, за год ты его выучишь. Если ты полчаса каждый день будешь читать какие-то книги, за год это количество будет перерастать в невероятные объемы. Вот, собственно, в этом и была идея, но я больше всего горжусь тем, что некоторые люди уже начали просто уделять полчаса своего времени там поутру. Не обязательно в 6 утра, кто-то встает в 7, кто-то в 8, кто-то в 12, у каждого по-разному утро начинается. Просто на полчаса раньше, и они достигают своих целей. Кто-то там начал заниматься спортом, кто-то учить язык. Ну, это, для меня это приятно. Ну и да, поздравляю с Днем города всех своих граждан, не знаю. Щиро вам дякую. Ми своє тренування сьогодні о 6 ранку пропустили, але безумовно, що ми не можемо вас так відпустити і не показати нашим телеглядачам, як саме відбувається ваше тренування. Отож, будьте з нами, залишайтеся з нами. Доброго ранку!